Родина Кучер у соціальних мережах поділилась радісною новиною. Їхня донька отримає укол за 2 мільйони доларів. Життєво необхідний препарат виграли у лотерею. Це архівні кадри. Рік тому ми розповідали про маленьку Коростенку Ілонку Кучер, які поставили страшний діагноз – спінальна м'язова атрофія. Це рідкісне смертельне захворювання. Врятувати дитину можна, для цього потрібна лише одна ін'єкція. Але є нюанс – необхідний препарат Золгенсма, занесений у Книгу рекордів Гіннеса, як найдорожчі ліки в світі. Знайти 2 мільйони доларів навіть за щедрої підтримки містян простій коростенській родині було не під силу. Вони прийняли рішення їхати до Польщі. Там чоловік влаштувався на роботу, мав страховку, завдяки чому Ілонка безкоштовно отримала 5 уколів інших ліків. Це альтернативне лікування від СМА. Препарат приймають пожиттєво. В Україні його вартість становить понад 100 тисяч доларів. Це фото Ілонки уже з Польщі. Там дівчинці стало гірше. Тривалий час вона провела в реанімації. Не могла самостійно дихати, харчуватись. Але її батьки не опускали рук, і диво сталося. Мамі зателефонували і повідомили про те, що Ілона виграла Золгенсма. Лише одна ін'єкція цього препарату зупиняє хворобу. На дівчинку чекає тривала, складна і дороговартісна реабілітація. Тим не менш, у дитини з'явився реальний шанс на повноцінне життя. Важливо, що укол потрібно зробити до 2 років, а Ілоні – 1 рік і 7 місяців. Довгоочікувана подія має статись у вересні. Тримаємо кулаки за землячку.